Аварія на залізниці під Києвом. Із рейок зійшов товарний потяг. Затримуються десятки пасажирських рейсів. Сталося все це на залізничній станції у Боярці. Вагони поїзда потрощені, деякі з них перекинулися на бік. Зокрема, знесені опори контактної мережі. В «Укрзалізниці» про причини аварії поки що не повідомляють. Немає інформації також і щодо постраждалих. На місці тривають ремонтні роботи, а затримка в русі пасажирських потягів щонайменше 3 години.